Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Драматичний етюд Олександра Олеся по дорозі в казку 1908 року увійшов до збірки драматичні етюди 1914-го. За жанром цей текст: драматичний етюд, тобто невеликий віршований чи прозовий драматичний твір, у якому наявна одна сюжетна лінія. А дієві особи зображуються лаконічно, стаючи образами символами. Які є жанрові ознаки драматичного етюду. Зазначимо: стислий динамічний сюжет і одна сюжетна лінія, переважно одна-дві картини, невелика кількість дійових осіб. Гострий конфлікт, що виражається на рівні внутрішнього світу героя і часто призводить до трагічної розв'язки, головний герой наділений суперечливими рисами характеру, афористичність мови персонажів. Дієві особи твору по дорозі в казку Він, Дівчина. Юрба, Швець, Хлопець. Цікаво, що. Подібний прийом знеособлення дійових осіб дає змогу звернутися до глобальних психологічних проблем людини незалежно від її соціального статусу чи національності. Текст по дорозі в казку складається з трьох картин. Драматична дія відбувається в лісі, де завжди ніч, вночі і в день. У ремарці автор указує, що убрання не має ознак нації й часу. Перша картина У вічній темряві живуть зневірені люди, які змирилися зі своїм жалюгідним існуванням. Їхня життєва мета здобути щось їстівне і не вмерти з голоду. Відомо, що колись були сміливці, котрі шукали дорогу, яка виведе з лісу, а один з них навіть позначив її, сіючи з довстежки насіння маку. Серед гурту людей панує зневіра й байдужість. І лише один він, юнак, який мріяв про сонце й світло, кидає виклик такому існуванню одноплемінників і вирушає на пошуки дороги в казку, місце, де живуть крилаті люди. Повертається він із двома квітками маку, доказом того, що знайшов стежку і закликає всіх вирушати в путь. Друга картина. Юрба визнає юнака своїм лідером учителем. Довіряє йому. Люди слідують за вождем, долають труднощі, гинуть. Він просить їх не боятися перешкод, які можуть трапитися на шляху. Третя картина важкий шлях виснажує його. Тому за кілька кроків до мети він починає вагатися в правильності вибору. Відчувши цю невпевненість, юрба зневіряється, сміється з нього кидає в нього каміння, залишає його і йде назад до свого дому в лісі. Позбавлені духовного сенсу життя, люди стають жорстокими і закидають свого колишнього провідника камінням. До побитого камінням, але ще живого вождя, підходить хлопчик із казки. Йому здається, що це привид. Але той відсовує гілки і показує вождеві. Сонячне проміння і золоту браму казки. Він кличе людей, але вони його не чують, бо обрали собі нового вождя людину, схожу на горилу. Художній простір драматичного етюду зображено за принципом контрасту. Тут це темний ліс, у якому вічно панує ніч. І там простір за лісом, де день, блискучий день. Художній час по дорозі в казку зображено у двох площинах. Минуло з його спробами відшукати шлях до казки та теперішнє, що на перший погляд не має майбутнього. Символічним є розгортання художнього часу в теперішньому. Юрба на чолі з ним вирушає в дорогу зранку: 13 днів долає труднощі в путі і вранці. Зневірюється у своєму лідерстві та повертається до попереднього ладу. Завершення художньої дії Етюду на світанку не випадкове, адже ранок це завжди початок нового етапу в житті. Він відкриває перед людиною нові можливості. Але, на жаль, не для героїв твору. Тема поезії по дорозі в казку: зображення взаємин героя, і індивідуальності й натовпу колективу. Розбіжність між мрією і дійсністю, ідеалом і реальністю. Ідея твору засудження матеріальних цінностей, возвеличення духовності та мрії. Проблематика твору по дорозі в казку є такою: взаємини лідера і маси, натовпу і героя. Матеріальне і духовне, суперечність між аморальністю і духовністю. Мрія та реальність способи досягнення мети. Олександр Олесь розкриває проблему психології маси та її взаємодії з лідером. Люди блукають лісом, у якому немає нічого рідного і знайомого, а герой прагне вивезти їх з темряви. Страшний ліс є постійним місцем перебування натовпу, очевидно, засліпленого власним прагматизмом, лінощами, а якоюсь мірою і. Побоюваннями змін. НАТО говорить йому, ти сам йди, а ми і тут свій вік як-небудь доживемо. Маса мислить і дбає лише про теперішнє, а не про майбутнє, не ставить собі на меті нічого, крім звичайного існування. І хоч герой вірить у казку, прагнучи дійти туди сам і довести народ, він зневірюється. Виходить, що це тільки головному героєві затісно в хаті. Де ніде крил розправить. Очевидно, маси просто не готові прийняти ту казку, до якої їх веде герой. За Олександром Олесем казка не для всіх. І причина того, що юрба обирає темний ліс, а не світлу казку усередині кожного з цього натовпу. Доки внутрішнє бажання кожного з маси не стане його особистим, доки кожен не вирішить для себе необхідність шляху до мрії. Не стане таким, як він, доти жоден не потрапить до казки. Підсумуймо: У драматичному етюді по дорозі в казку Олександр Олесь зазначає, що казка не для всіх. Доки людина залишається темною і жорстокою, марно шукати шляху до країни казки. Чинники зла не в умовах життя, а всередині самої людини. Сумний фінал цієї історії полишає світле враження. Бо ж Країна казка виявляється цілком реальною, і дорогу до неї теж можна знайти. Чому жоден із героїв туди так і не потрапив, спробуємо з'ясувати наступного уроку. Дякую за увагу, до зустрічі!